Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Сьогодні ми вам розповімо, як підключити PWM з консолью Шакал Farm as Scan. У нас є ось PWM блок, консоль, електродвигун, секційний клапан та ветротомір, датчик швидкості, кінцевий вмикач і комплект проводки. Ось консоль Шакал у нас, вона у нас тут з тумблером і виходом під кінцевий вмикач, і це заглушка під нього. Тобто сюди підключається ось кінцевий вмикач. Далі у нас такий роз'єм головний. Сюди у нас вмикається кабель, який йде на клеми акумулятора живлення консолі. Це у нас вихід живлення під датчик швидкості. І ось сам роз'єм датчика швидкості на консолі. Далі це все діло ми з'єднуємо із робочим кабелем. Каталожний закінчується його на 0,55. Тут є вихід під ветротомір, секційний клапан і на керування контрольним клапаном. Ну так як у нас нема контрольного клапана, буде керувати PWM модулем. Так, ветротомір у нас з'єднується. Ну тут спутати важко фішки. Це секційний у нас клапан. І ось на PWM модулі у нас є позначка Master Control. Тобто ось ця фішка під'єднується ось сюди. Живиться у нас PWM теж від акумулятора. Тут кабель запобіжнику. І ось у нас є вона сама довша, найдовший такий провід живлення насосів. Тобто сюди у нас це живлення самого PWM підключається. І ось під два насоси у нас тут позначено. Насос 1, насос 2. Тобто ось насос підключається. Так, це все ми діло підключили. Тут запітали, датчик швидкості. Також може бути подовжувач, в залежності від того, де буде знаходитися вся система. Також може бути подовжувач на кінцевик. І ось заглушка під самий кінцевик. Тобто зараз розповім, як його налаштувати, запрограмувати в самій консолі. Так, для початку нам треба, ось ми підключили кінцевий вмикач, кабель. Для початку нам треба влаштувати нашу консоль. Заходимо в налаштування, швидкі налаштування, налаштувати оприскувач. Наступний крок. Скидаємо. Виберіть режим оприскувача. Вибираємо автоматичний режим. Далі налаштуємо витратомір. Наступний крок вибираємо. Далі у нас задаємо вручну калібровочне число. Якщо у нас на витратомірі, ну, ми використовуємо рейвеновський, наприклад, стоїть 950, це на 10 літрів. У нас тут пульс на літр. То ми ставимо 95.0. Редагувати заходимо. І кнопками вверх-вниз бік ми встановлюємо число. Нажимаємо встановити вихід. Далі, наступний крок, вибираємо одиниці відображення. Літри на гектарі. Наступний крок. Пропускаємо цей крок, нажимаємо наступний крок, Вибираємо датчик коліс від колеса. От у нас він і GPS, ну там конвертер імпульсів стоїть, він працює як від колеса. Нажимаємо. Далі ставимо калібровочне число, де ручний від, редагувати. 0.0197. Встановити вихід. Наступний крок. Одиниці відображення швидкості. Кілометри на годину. Наступний крок. Пропускаємо. Наступний крок. Так, вибираємо секцію. Одну секцію вибираємо. Ось один секційний клапан. Нажимаємо наступний крок. Здаємо ширину. Опускаємося вниз. Натискаємо редагувати. Встановлюємо там, наприклад, 5,6. Фіксуємо кнопкою встановити. Вихід. Наступний крок. Далі задаємо норма 1, норма 2, норма 3 і крок. Тобто нажимаємо редагувати і ставимо тут те, що нам потрібно. І крок вибору в ручному режимі, наскільки в нас літрів буде змінюватись норма. Наступний крок. Тут наступний крок, Датчика рівня баку у нас нема, пропускаємо цей крок. Все. Далі ми рухаємося в налаштування, в пункт виходу. На першому другому виході нам треба поміняти, так як у нас PWM модуль. На вихід перший ми ставимо витрата PWM.
рухаємось вниз, де PWM min, ставимо 10%, встановити. Все, у нас такі должні бути налаштування, вихід. На другому виході ми ставимо заземлення, вихід. Ось такі мають бути налаштування на виходах. Далі рухаємося в інші налаштування. Ставимо, тут буде виключена кнопка. Ставимо завжди викл. І ставимо третій вхід. Нажимаємо. А ще рухаємося в самий низ, де розширені налаштування. Обираємо їх. Електродвигун тут буде ні. Ставимо так. І ставимо час плавного пуску 6 секунд. Все, вихід. Далі ставимо тестовану швидкість. Ставимо так, щоб нам перевірити на місці. Рухаємося в підменю, де задаємо ми швидкість, наприклад, 10. Тепер у нас ця кнопка не активна робочого. У нас активний тумблер. Все, нажимаю тумблер, у нас пішов вигляд. Тепер ось я беру кінцевий вимикач. Ми переможемо переставити в самому кінцевому вимикачу під'єднання, либо він включається, коли замикається, ну коли ми нас цей важіль натиснути, либо коли він у вільному стані. Це вже як буде зручно у нас цей. Цією кнопкою ми включаємо вилив тепер. Ця кнопка у нас не активна. Тепер у нас оця що збоку, ось ось стоп. Нажав я вилив. І далі у нас працює кінцевий вимикач. Оберти двигуна я додаю, збільшується, збавляю, зменшується. Все, це все, що по налаштуваннях. І не забуваємо зберігати налаштування. Рухаємось на налаштування, інші налаштування. Ой, вибачаюся. Скину налаштування, саме низ, де скинути параметри. Користувацький зберегти, завантажити, обираємо. Зберегти, заміни попередження, зберегти. Чекаємо 4 секунди. Все, зберігаємо. І в случай чого, і при роботі не забуваємо зайти в інші налаштування, вимикати тестову швидкість. Все, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.